Знайомство добровольця Назарія з безпородним Рокі починається 15-хвилинною прогулянкою. Песик звикає до свого тимчасового господаря. Час ставати до фотографії. Однак без корму собака на зйомку не погоджується. А ну присядьте. Я не знаю, він мені сподобався. Ну, тут. Він тут новий. Ну, видно, що він такий розгублений трішки в тій клітці. Собаки – це частина нашого життя. А от хаски Рей одразу стрибає на руки військової Олесі, яка воювала в Айдарі. Припрошувати його до портрета довго не доводиться. Усміхайся, усміхайся. Вчора заходила на КПЛ, я побачила того вовкодава. І дивлюсь, ладно, візьму. Та то саме. І шалена, і весела, і непослухняна. Спіймати емоції малознайомих між собою собак і військових буває непросто. Перших двох героїв були чоловіки, і в них були такі більш спокійні собачки. А з молодою дівчиною то така була активна собачка. Ну, все одно портрети вийшли гарні, такі більш емоційні. Чорно-білі світлини військових та чотирилапих прикрасять настінний календар на наступний рік. Після того, як я побачила дуже красиву фотосесію канадських пожежних, це було дуже красиво, але я подумала, чому наші хлопці не гірші, і в нас також є ЛКПЛФ, і це все поєднати. Гроші, які отримають з продажу календаря, передадуть на створення банку крові для тварин. Щомісяця переливання потребує 3-6 собак. Вже закуплено перше обладнання, це є мікроскоп професійний, який можна використовувати в дослідженні крові, чи здорова тварина є донором і так далі. І тут будуть стояти холодильне обладнання, центрифуги. Ну і тим самим ми зможемо рятувати тварин не лише Львова, але і всієї Західної України. Настінний календар із фото військових та собак презентують у листопаді. Після цього його запустять у продаж. Юлія Давда, Юрій Котоус, Західнет. Новини.